Безпільгові платіжки. Цього місяця черкащани отримують квитанції за комунальні послуги з кругленькими цифрами, без урахування пільг та субсидій. Про це інформують у Міністерстві соціальної політики. Мовляв, усе пов'язано з новим механізмом нарахування пільг на житлово-комунальні послуги. У відомстві нагадують, нині допомогу надають у грошовій формі. Виплату жителям, які подали заяву на отримання пільги готівкою, здійснюватимуть через банк або поштою. Водночас банки можуть одразу спрямовувати кошти за сплату комуналки пільговикам. За наявності даних про номер мобільного телефону, пільговик отримає інформаційне повідомлення від банку про проведені платежі. У Мінсоцполітики інформують, через неточності в інформації з технічних причин можуть бути випадки ненарахування окремим особам пільги за минулий місяць. Для уточнення інформації необхідно звернутися до органу соціального захисту населення за місцем проживання.